Ток-шоу «Мир чи війна» і у цій частині нашої програми ми будемо говорити про загострення ситуації на сході нашої країни. Так, отже, друзі, оновлені гості в цій частині програми разом з нами. Ірина Верещук, народна депутатка «Слуга народу», Комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Вітання вам, добрий вечір. З нами Роман Костенко, народний депутат від «Голосу». Вітання вам. Микола Скорик залишився разом з нами, нардеп від «Опозиційної платформи за життя». Олександр Качура, народний депутат «Слуга народу». Тарас Загородній також з нами залишився. Олександр Качний разом з нами. Дякуємо, що ви з нами. І у нас також у цій частині буде пряме включення з прифронтових територій. Дізнаємося наживо, що там відбувається і що місцеві мешканці думають про ескалацію конфлікту. І станом на сьогодні ми маємо 26 загиблих з початку року. І таку цифру озвучив президент під час візиту на Донбас. Він 2 дні був на Донбасі. Я пропоную послухати зараз слова президента. Є дійсно загострення ситуації на Донбасі. Дійсно, ми всі це бачимо, і бачать і бійці, і головнокомандуючі, і всі командири. Розуміють, що працюють по наших хлопцях снайпери з початку цього року. 26 загиблих. Військові роблять все, щоб захищати нашу державу і щоб втримувати і перезавантажити, втримувати режим припинення вогню. Ми розуміємо, що коли б'ють по наших бійцях і є загиблі, всі розуміють, що відповідно армія відповідає. Тобто фактично з нового року замість всеосяжного перемир'я ми говоримо про стале загострення. Я пропоную подивитися короткий сюжет про власне ескалацію, про те, що відбувається зараз на сході країни. Про стале загострення на фронті почали говорити ще з лютого. Та з кінця березня ситуація загострилася ще більше. Міжнародні розслідувачі публікують кадри переміщення російської військової техніки. У Воронезьку та Брянську області і в окупований Крим перекидають тисячі солдатів і танки. За 200 кілометрів від кордону з Україною з'являються цілі військові табори. В Крим їдуть танки. За даними Генштабу, біля наших кордонів зараз перебувають 28 російських батальйонно-тактичних груп. Офіційно під приводом масштабних навчань. Розгорнуто угруповання російських окупаційних військ противника, 1-й і 2-й армійські корпуси у складі 14 бойових бригад, полків та підрозділів забезпечення чисельністю близько 28 тисяч осіб, які діють за підтримки російських регулярних військ. Ескалацію на Донбасі телефоном обговорюють Меркель, Макрон і Путін. У Кремлі заявляють, жодної загрози немає, російські військові їздять, де хочуть, на території Росії. В кабінетах наших чиновників телефони розриваються від дзвінків із Вашингтона. Міністр оборони дзвонить голова Пентагону і обіцяє не допустити агресії Москви. Андрій Єрмак спілкується із радником з питань нацбезпеки США. Президенту Зеленському дзвонить Байден. Говорять про непохитну підтримку нашого суверенітету. На черговому засіданні тристоронньої контактної групи повернутися до перемир'я не вдається. Президент Володимир Зеленський вирушає на Донбас. Так, це коротко хронологія того, так, що відбулось за останній час. Зараз обговоримо, зокрема, все це разом з Олексієм Арестовичем. Він з нами на прямому включенні. Це радник керівника Офісу президента України. Пане Олексію, добрий вечір. Вітаємо вас. Добрий вечір. Пане Олексію, дивіться, заступник керівника Офісу президента, пан Ігор Жовко, в інтерв'ю сказав про те, що Росія відмовилась від участі у переговорах Нормандської четвірки, які ініціювала Україна в зв'язку з ескалацією. Можете підтвердити цю інформацію? Він сказав, що Путін не захотів розмовляти з президентом Зеленським, а не що Росія відмовилася. Специфіка цієї ситуації полягає в тому, що Росія залишається в нормандському форматі і в ТКГ. Тобто де-юре вони приверженці міра і кажуть, що все дуже добре. Вони нам казали на минулому засіданні ТКГ, позачерговому, яке відбулося позавчора, що вони декілька разів повторили, що вони залишаються вірними домовленостям про припинення вогню від 22 лютого 20 року. І через годину вбили нашого солдата і поранили ще. Ми всі добре розуміємо, що таке Російська Федерація, точніше її керівництво, як воно функціонує. Тобто, але де-факт, де-юре вони залишаються вірними.
Зрозуміло. Чи можна трішки гучніше, пане Олексію, або ближче до мікрофону, тому що запогано чуто. Дивіться, є мова про те, що президент невдовзі відвідає Францію і зустрінеться з Еммануелем Макроном. І у фокусі уваги, безумовно, ситуація на Донбасі. Скажіть, будь ласка, про що конкретно говоритимуть президенти? І чи по тому, можливо, запланована так само поїздка, візит до Німеччини в розмові з Ангелою Меркель? Тобто це будуть ось такі візити по країнам, які представлені лідерами нормандського формату, без Росії, безумовно. Про що буде конкретно мова? Дивіться, наскільки мені відомо, окрема бесіда буде на трьох форматі: Франція, Німеччина і наш президент. Це планується. А візит у Францію – це черговий плановий візит президента, який йде за планом його міжнародної діяльності. Тобто, безумовно, там будуть обговорювати нормандський формат, і мінські процеси, і ситуацію на Донбасі, навколо України, ще й декілька питань. Але цей візит не замінить бесіду, яка має відбутися в рамках N3. Тобто, Німеччина, Франція і наш президент, лідери країн, яка буде присвячена цілком нормандському формату і мінському процесу. Дивіться, є ще одне запитання, яке пов'язано з заявою пана Резнікова. Він сказав про те, що українська делегація в Мінськ не повернеться. А також була заява про те, що можливо ось цей майданчик мінський, на якому нині відбуваються перемовини, перенести там до Польщі, до прикладу. Раніше це була Астана, потім там пропонували Швейцарію, наприклад. Тобто різні є формати, але з останнього це, безумовно, зараз Польща. Наскільки зараз проробляється ось цей варіант, наскільки це можливо, чи згодяться на нього росіяни? І ось, ну, мінський майданчик, він зараз також заблокований фактично? Чи як? Чи є відеоконференція, є відеозв'язок і робота продовжується? Він не заблокований. Ми в вівторок, середу буде чергове засідання на рівні підгрупи загального засідання. Що стосується перенесення, можливо, ну, тут треба розуміти, що це дуже віддалена і доволі абстрактна перспектива. Тому що це можливо буде лише, як закінчиться пандемія COVID. Я не бачу найближчим роком, щоб це відбулося, були зняті карантинні всі ці заходи. Тобто розмірковувати на тему, яка стане актуальною по-справжньому за рік, коли в світі так швидко все змінюється, я думаю, що це лише припущення, скажімо так, або декларація про наміри, ніж практика. До речі, ж має погодитися всі сторони, в тому числі Росія. Чи захоче Росія в країні НАТО проводити перемовини, в мене є великі сумніви. Навіть якщо це реально і будемо переносити, то треба буде шукати якусь нейтральну країну, на зразок Швеції, Австрії або щось на кшталт. Пане Олексію, як ви бачите, чи варто нам очікувати ескалації? Що зараз потрібно робити Україні, можливо, нашим західним партнерам, для того, щоб у нас все ж таки був мир? Тому що, ну, після 1 квітня, по суті, Росія відмовилася від режиму припинення вогню. Росія не відмовилася від режиму припинення вогню. Вона декілька разів підтвердила свою вірність цьому режиму. Вона сказала інше, що ми маємо вдосконалювати механізм контролю за додержанням режиму припинення вогню. І друге, що до підписаних домовленостей достатньо. Але вони декілька раз фактично декларували і кожного разу повторюють, що вони вірні режиму припинення вогню. І вбивають наших солдатів. Тобто ситуація специфічна, ми маємо бути точними. От я намагаюся точно пояснити, точно зазначити, що відбувається. Щодо перспектив. Треба розрізняти стратегічну дезінформаційну кампанію, яка проводить керівництво Російської Федерації з метою налякати нас і Захід так, щоб ми пішли на поступки і одразу пішли на перемовини з ними, зокрема по спектру питань, там північний потік і так далі, і так далі, між реальною військовою активністю. Страшних 28 батальйонних критичних груп, навіть якщо 25 під'їде, це цілком недостатньо для того, щоб здійснити військове вторгнення в Україну. Перспективи повномасштабної війни або навіть регіональної війни, відкриття нових фронтів проти України замалі. Моя позиція така, що ми можемо очікувати загострення на вже існуючому фронті, тобто на лінії розмежування, і навіть спроб просунутися, захопити якесь там перехрестя або чергове маленьке місто або селище. Але я не думаю, що будуть відкриті нові фронти з північного напрямку або з південного, з Криму, хоча загроза буде постійна. І в риторіці своєї Російської Федерації побачити за два тижні дійде до упомінання ядерної зброї, яку треба застосувати проти, принаймні не на рівні офіційних осіб, а на рівні ток-шоу, блогерів. Але я розумію, Захід, і ми демонструємо Російській Федерації, що перше, всі проблеми треба вирішувати політико-дипломатичним шляхом,
А по-друге, військовий шлях, він безперспективний і небезпечний насамперед для самої Російської Федерації, що він дуже дорого їм обійдеться, якщо вони підуть на це. А щодо качання фронту, намагання вбити там ще декількох наших солдат, я завжди кажу суспільству, що ми треба готуватися, що втрати будуть. Йде війна. Вони будуть вбивати нас, ми будемо, наші солдати, ми будемо відповідати їм, на жаль. І ми маємо чіткий графік, який корелює між цими ескалаціями на фронті з короткими такими вспишками насильства, грубими порушеннями режиму припинення вогню з трагічними наслідками, які точно корелюють з засіданням РНБО українського або ТКГ. Тобто або безпосередньо перед, або одразу після. Росіяни вважають, що цей тиск, тиск кров'ю заставить, примусить нас піти на поступки в нас і захід. Ми постійно їм демонструємо разом з партнерами, що це марна думка. І наша головна мисль наступна, що давайте, друзі, ми повернемося до режиму, повного і всеосяжного режиму припинення вогню, так, як це було перші декілька місяців після його заключення, коли майже не гинули люди, майже не стріляли. І всі наші протиріччя, яких у нас багато, будемо вирішувати в ситуації, коли не вбиваємо ми вас, а ви нас. Коли не гинуть люди, не гинуть мирні мешканці. І забезпечимо тишу і будемо вирішувати, скільки потрібно. Але вони вважають, що шлях тиску, в тому числі тиску крові, це перспективно для них. Да. Ми показуємо безперспективно. Безперспективно нічого не буде. Навіть не намагайтеся. Абсолютно зрозуміло. Дякую, позицію зафіксувала. На жаль, просто ефірний час обмежений, але ми дуже вдячні, що ви знайшли можливість, змогу і час вийти на зв'язок до нас. З нами на прямому включенні був радник керівника Офісу Президента Олексій Арестович. Дякуємо, Олексію. Так, і продовжуємо наш ефір з того, що сказав, зокрема, пан Олексій Арестович. Пані Верещук, до вас буде таке запитання. Виходячи з такої стратегії, яку щойно окреслив пан Арестович в Російської Федерації, коли фактично країна грає на підвищення ставок, коли ми бачимо військове напруження, коли ми бачимо військову активність, коли ми бачимо гуртування військових сил, так, на кордоні і всередині, в окремих районах Донецька і Луганська, чогось хочуть підняти ставки в рамках перемовин. Скажіть, будь ласка, от те, про що каже Арестович, це не спрацює. Ми хочемо повернути, приземлити їх. Це не спрацює. Чому це зараз не спрацьовує? Чому все одно продовжується ось це напруження, ескалація продовжується? Ну, найперше, напруження не продовжується і ескалація не продовжується в силу того, що Росія насправді робить чи здійснює у 2021 році стратегічні навчання. Якщо ви подивитесь на кількість таких навчань, лише у квітні їх буде більше 4000. Буде задіяно 101 полігон там і так далі. Вони перекидають свої іскандери, вони піднімають на Уралі свої війська, вони показують усьому світу свою силу, демонструючи це у формі військових навчань. Те, що вони влаштували інформаційно-психологічно спеціальну операцію проти України, інформаційно, дезінформуючи, і в такий спосіб, ви ж бачите, не зачохлені зброя, вони це все демонструють, все знімають, все показують. Ну, мені десь це виглядає як от вірус, з яким ми змагаємося, так? От у нас є коронавірус, це вперше в світовій історії, коли ми отримали пандемію разом з можливостями інтернету. І в що це все перетворилось? Тому що віруси і пандемії були, і людство з ним боролося. Безумовно, і перемагало. Але Хомчак не казав про навчання, він казав вперше про розвідку, яка фіксує ось такі речі. Але в силу навчань Росія вирішила ще й закрити ще деякі гештальти. Налякати весь світ, налякати Україну і, можливо, вирішити, піднімаючи ставки, якісь свої питання з Північним потоком і так далі. Нам важливо не панікувати, нам важливо робити все від нас залежне, аби Захід, США, Канада, Великобританія, натівські країни розуміли, що Росія бряцяє зброю не тільки по відношенню до України, а до цілої цивілізації. От і почула все. Вас. Пане Романе, чи дійсно у нас немає підстав для хвилювання, чи дійсно це просто демонстрація сили, те, що відбувається зараз на кордоні, ну, бо це шокуючі там фотографії, там відео, яке ми зараз бачимо про стягування і мобілізацію військ. Ну, підстави для хвилювання завжди є, коли біля наших кордонів, до наших кордонів стягують війська. І те, що казали про 28 батальйонних тактичних груп, і це вже трохи застаріла інформація, я скажу так, що у нас тільки 35 батальйонних тактичних груп стоять на постійній основі вздовж кордонів нашої країни. Це 20-та армія загальновійськова, це 8-ма армія і це 22-й армійський корпус, який знаходиться на півдні
і в Криму, окупованої Російською Федерацією. Тому ми повинні на це зважати завжди. З другої точки зору, що ми хочемо від країни, ну, в якої в стратегії національної безпеки написано про те, що вони однією ціллю, вони повинні розширяти свою ключову роль на світовому в світі і для цього використовувати свої збройні сили і військову силу. Тому вони для цього це роблять. Це перше. Друге, для чого вони... Вони показують всьому світу, в тому числі і Європі, тим, що вони в будь-який момент можуть напасти на Україну, зробити вторгнення, тим, що Україна не є нормальним таким партнером для навіть економічної співпраці. Тому що коли ми маємо таку загрозу, хто з нами буде співпрацювати? Тому саме це, що вони роблять, це є для нас загрозою. Якщо вже дивитися на момент... Що ми можемо зробити? Як ми можемо врегулювати цю ситуацію? Як ми можемо зупинити це? Дивіться, ну... Тут питання можна пояснити, наприклад, які цілі переслідує в даний момент Російська Федерація, їх декілька. І тут потрібно зразу ж казати, що ми можемо зробити. Російська Федерація в першу чергу робить перевірку своїх військ, як вони можуть логістично. І ми бачимо, що не все у них добре, вони знімають найкращу в день, найкращу техніку, яка йде до наших кордонів. І я скажу по всім... законом військової логіки в день це не робиться. Але вони так інформаційно показуються, да, намагаючись грати м'язами. Інше, вони зразу ж запускають так гібридно інформаційну війну в себе на території. Ну, якщо завершуючи, наступний крок – це зчитування політичної, військово-політичної поведінки нашого керівництва, спецслужб і поведінки наших західних партнерів. Про це можна говорити детально, але да. Загалом це виглядає абсолютно так. Зрозуміла позиція. Пане Качний, скажіть, будь ласка, в цій ситуації, яка склалася, виходячи з позиції представника тристоронньої контактної групи, виходячи з інформації, якою ми володіємо, коли президент спілкується з міжнародними партнерами, здійснює міжнародні візити, в напрядку денному якраз саме мова про Донбас, коли ми говоримо про те, що відбувається на Сході, коли ми фіксуємо те, що там на Сході відбувається. Які є зараз інструменти, які є механізми в української влади з тим, аби вирішити цю ситуацію? Як, ну, простіше кажучи, повернути мир? Як, простіше кажучи, бодай припинити зараз стріляти? Що потрібно зробити? Ну, у нас сьогодні немає альтернативи Мінським угодам. Ми ж чуємо про план Б, а той план ніяк не оголошується. Що це за план? З ким він погоджений? Які країни погодились цей план підтримати? Ми все це не чуємо. Ми чуємо, що? Що у нас всі країни, які приймають участь в переговорному процесі, Нормандська четвірка і інші, говорять, що немає альтернативи Мінським угодам. Якщо їх немає, то їх потрібно рухати. Якщо ми сьогодні говоримо, вже заявляють такі люди, як Кравчук, Олексій, віце-прем'єр, да? Говорить про те, що Резніков, що ми не повернемося в Мінськ, і це вже для нас закрита тема, ми туди не поїдемо. То ми повинні зрозуміти, якщо говорять у нас сьогодні представники тристоронньої групи, яка є єдина площадка, на якій сьогодні мають можливість переговори ми мати з тою стороною, говорять про те, що ми закриваємо сьогодні Мінськ як такий, то ми повинні зрозуміти, що повинно бути Мінськ як такий, місто Мінськ. Да, то повинно бути, то повинно бути якась альтернативна площадка, яка погоджена з іншими країнами, учасниками цієї групи трьохсторонньої. А якщо ми це чуємо без погодження, то ми розуміємо, що йде загострення ситуації. Навіть ніхто не хоче сьогодні говорити дипломатичним язиком, мовою дипломатії. І що далі? Ми повинні були б що зрозуміти сьогодні? Якщо в нас два президенти, які останнім часом обираються і говорять, що ми прийшли для того, щоб створити мир, перший президент не робить це, і він програє. Другий президент приходить і теж говорить про те, що ми йдемо для того, щоб отримати мир. І все робить для того, щоб сьогодні ескалація продовжувалась. У нас сьогодні є нав'язані червоні лінії для нашого президента, за які він не може вийти. Він перейшов взагалі від електорального поля, яке взагалі для себе вбачає тільки мирні угоди, переходить на ту електоральну площадку, яка сьогодні, ну, можна вважати там електоратом Петра Олексійовича, при якій говориться тільки про війну. То ми не розуміємо, про що сьогодні йдеться.
якщо ми говоримо про те, що ми хочемо зробити все можливе, щоб припинити оцю напругу і цю ескалацію, яка йде, то повинні щось робити з цього. А якщо ми 2 тижні тому підписуємо нашу воєнну доктрину, в якій ми називаємо Російську Федерацію нашим ворогом, якщо ми сьогодні говоримо про те, що у нас немає ніяк... А що? А це не так? Ні, то я вибачаю. Я, давайте так. От. Ну, є воєнна доктрина. Скажіть, будь ласка, де? От, зазвичай, найцікавішому, коли ви вступаєте в дискусію, ми повинні йти на рекламу. Ми продовжимо. Вибачте. Далі реклама на НТН, і ми повертаємось до ефіру.